Happy New Year. Felice Anno Nuovo. Herzliche Glückwünsche zum Neujahr. З Новим годом, сябри. Merry Christmas. Вас вітає з Новим роком ваш король ШТБ. Так, це знову ми. Твоя улюблена команда ШТБ. Я бажаю вам справжнього різдвяного дива. Щастя, здоров'я і головне терпіння у новому році. Я бажаю всім натхнення. Нехай твої заліковці завжди будуть одні 90+, і ти нарешті почнеш водити свою прекрасну автівку Теслу. До зустрічі на каналі ШТБ в нових інтерв'ю та нових проєктах у 2020 році. З Новим роком та Різдвом Христовим!